Вже наприкінці липня у Львові поблизу цирку відкриють перший в місті дитячий майданчик, пристосований для дітей з особливими потребами. Сам майданчик розділений на 4 вікові зони, а на одній із них встановлені спеціальні каруселі. На його реконструкцію та відновлення з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. В мерії запевняють, що до кінця цього року у Львові відкриють ще 23 дитячі майданчики, які також пристосують для неповносправних діток. Це є декілька зон для різних вікових груп. І що найважливіше, що на цьому дитячому майданчику ми маємо дитячі каруселі, які є пристосовані для дітей з особливими потребами. Це, напевно, чи не перший такий наш майданчик. І я думаю, що ми цю практику будемо обов'язково впроваджувати і на інших майданчиках. В цьому році ми плануємо відновити і збудувати нових орієнтовно 24 майданчика. На сьогоднішній день є в роботі 9 дитячих майданчиків. Найменше завжди увага приділяється тим дітям, і насправді їх дуже багато. Вони сидять просто в своїх квартирах, а тут вони мають, звичайно, мають свою змогу прийти сюди і так само мати певне своє якесь дозвілля. В плані ми будемо концентруватися максимально на те, щоб в майбутньому робити чим більше майданчиків, але так само для всіх верств населення і для дітей з особливими потребами так само.